Українські Карпати є однією з найбільших природних, культурних, гастрономічних, історичних перлин нашої великої України. Про наші Карпати ходить чимало легенд, загадок, які тісно переплітаються з українським фольклором і традиціями. Щорічно наші гори відвідують мільйони туристів з усіх куточків світу. Одні шукають можливості гарно покататися на лижах взимку, інші відпочивають від метушливих міст, споглядаючи природу гір, куштуючи смачну їжу Карпат. Карпати завжди вважалися містичними горами, живою історією, яка живить людей енергією та знаннями. Саме тому в Карпатах завжди жили люди, які відчували сили природи та були близькі до усвідомлення законів, за якими розвивається Всесвіт. Це були мольфари, знахарі, чарівники та жреці різних духовних течій. Назва мольфар походить від слова мольфа, що означало, якби, можна сказати, зла дія, або предмет, який наділений магічними властивостями. Що це означає? Тобто, наприклад, для мольфара за мольфу могло служити будь-що. Одяг, будь-яка річ, фотографія, предмет інтер'єру. І мольфар, получається, ототожнював ту річ відповідною особою. Він її виношував і вимолював протягом аж 9 місяців, і вона могла бути як на зцілення душі та тіла, на оздоровлення, так і навпаки, на будь-яку хворобу або навіть на смерть. Знахар румунський Дарадуда у минулому столітті приїхав з Трансильванії і працював як мольфар у Верховині. Бо він вважав, що це найсильніша енергетична точка Карпат. Тобто це та точка, де душа Карпат або серце Карпат контактують з душею людини і з душею світу, а також з серцем людини. Що є найцікавішого в цьому регіоні? Цікавого дуже багато, але відоме не увесь світ. Перше – це писаний камінь. Писаний камінь – це святилище мегалітичне, яке розташоване на гірській вершині, на висоті майже 1600 метрів. Це святилище побудувала якась прадавня цивілізація. Чому? Геологи кажуть, що камінці, з яких побудований писаний камінь, це не ті породи каміння, які існують на тій горі, на якій вони стоять. Тобто вони принесені з іншого місця. Це прадавнє святилище. Є легенда, що колись в Карпатах жив народ, який називають легенди карпами. І кажуть, оці карпи, від них назва Карпат. Оці народи карпи, вони побудували це святилище і заховали якісь таємні знання під цим святилищем. І якщо людина буде там знаходитися, вона зможе відчути ці таємні знання і отримати посвяту, використовувати їх на користь себе і іншим людям. І тому існує паломництво до писаного каменю для того, щоб отримати знання у містичний спосіб, наприклад, через сон. Тому люди часто ночують на цьому камені. На цьому писаному камені є дуже багато петрогліфів з прадавніх часів. І більшість петрогліфів має форму павука. Тобто це коло і шість лапок. Там є дуже таке цікаве місце на вершині скал. Там є таких 9 природних заглиблень. І в трьох них зазвичай зберігається дощова вода. І навіть колись досліджували таке цікаве явище, що перемішавши воду в тих трьох природних заглибленнях, можна було і самому попливати на кліматичні умови. Через 15-20 хвилин розпочинався дощ. Наукові дослідження експедиції виявляють біля каменів все нові петрогліфи, якісь цікаві геологічні складки, якісь печери або камені, які з першого разу не були досліджені. І постійно інформація про писаний камінь оновлюється.
Наш музей відкрився в одне з наших найулюбленіших свят і наймагічніших свят на Гуцульщині. Це є свято Івана Купала, саме 7 липня 2015 року. З давніх давен на Гуцульщині особливо магії. Це свято вважається навіть другим Великоднем. Чому? Тому що саме на Івана Купала вважалося, що всі різнотрав'я набирають більш такої цілющної і магічної сили. Зокрема, знахар Михайло Нечай завжди казав, що це його другий Великдень. У нас в музеї зібрані фотографії людей, які мали найбільш сильні магічні властивості, які були найвідомішими у нас і не тільки. І, зокрема, можемо сказати, є дуже великий перелік назв таких людей з магічними властивостями. Напевно, більшості всім відомі – це є і починавник, відун, колдун, віщун, ворожбит, провидець, ясновидець, безхмарник, маробурник, планетник, радівник, травник, знахар, мольфар. Назв є надзвичайно багато. Але все ж таки, можна сказати, на Гуцульщині найбільша різниця була між мольфарем і між тими всіма іншими назвами. Чому? Тому що мольфар – це була фактично колись єдина особа, яка відносилася до чорної магії. Отже, хочу вам показати градовий чепелик. Це є градовий чепелик знаменитого знахара Михайла Нечая, який був відомий на всю Україну і не тільки. І отже, з чого він виготовлявся? Виготовлявся градовий чепелик з леза коси ручної, якої косили влітку. Коса, якою косять поле, повинна зламатися дуже твердий камінь або випадково перерізати отруйну змію. Саме з леза такої коси роблять щось подібне на ніж. Після того, як роблять його, людина, яка його робить, 3 дні тримає пост, нічого не їсть, молиться, навіть намагається не спати. 3 дні він молиться, а після того роздягається і на 4 сторони світа перед Різдвом показує цей чепелик і хай свідчить схід. Це чепелик, яким, за допомогою якого я буду керувати погодою. На 4 сторони світу свідчиться, що це чепелик, іноді ще додають небо і землю. І після того знахар одягається і цим чепеликом може викликати, наприклад, дощ у посуху або навпаки зупиняти дощ, якщо він загрожує якимось стихійним лихом. Михайло Михайлович Нечай народився 24 лютого 1930 року в селі Верхні Ясині Верховинського району. Перша здібність Михайла проявилася ще в ранньому дитинстві, у 8 років, коли він випадково зупинив кровотечу. Оце посох. Це один з найцікавіших посохів. Це пана Нечая посох. Мольфара діда Нечая. Як ви бачите, цей посох побудований за принципами такими самими, як в індуїзмі, ведичній традиції індуїзму, джайнізмі, ламаїзмі, в буддизмі, в шаманізмі різних народів, до речі, також Північної та Південної Америки. Тобто це 3 світи. Світ небесний, світ земний, світ підземний. Якщо проєктувати на психосферу людини, надсвідомість, свідомість, підсвідомість. От Нечай як описував, що в нього був вовк як символ мужності, орел як символ свободи і змія як символ мудрості. Зазвичай у магії обереги по-інакшому називалися татеми. Це були ті речі, які тримали в тій кімнаті, де приймали людей, лікували або носили з собою. Хочу вам показати, у нас тут є ще декілька камінь-татемів, тобто оберегів, які використовувалися у примівників. Тим не менше, це вважалося каміння, знайдені примівниками у природі. Але, звичайно, що треба якось, напевно, справжнього експерта, щоб сказав, чи це є природній камінь. Але, тим не менше, це було дуже незвичайні каміння, цікаві на вигляд і згадували навіть форми тварин. Особливо цей, з кожної сторони, яка знімає інакшу форму. Камінні татеми, як казала, зберігалися, звичай, в тій кімнаті, де приймали, лікували і зцілювали людей. Це є один, напевно, з найцікавіших. І хочу вам ще показати, у нас є тут
дуже цікавий камінчик. Це є природній камінь. Це камінь, який називається громовиця, або по-інакшому його в природі називають ще перунів камінь. Що ж таке громовиця? Громовиця – це камінь, який утворюється тоді, коли, наприклад, грім або блискавка потрапляє в звичайне пісочне каміння. І коли воно опікається, або, можна сказати, переплавляється, утворюється ось такий чорний камінь. Громовиця, вона в загальному рідкість на природі, буває різної форми, різного вигляду і має дуже багато легенд на Гуцульщині. В нас громовиця вважається навіть лікувальним каменем. Багато людей приходять в музей мольфарства і торкаються цього каменю. Якщо у людини є зурочення або що людина сильно хворіє, коли вона тримає камінь, він починає бути мокрим, з'являється вода. Як людина здорова, камінь сухий. Як людина хворіє або зурочена, камінь починає, як кажуть, потіти. І це коїться до того часу, як камінь не знищить зурочення. Як зурочення знищене, він знову сухий. Отже, у нас на цій фотографії зображені одні з найвідоміших травників та зільовиків на Верховинщині. По лівій стороні це є Олексій, а по правій це є Петро Шекиряків-Доників, народжений у Верховинському районі села Голове. Можна сказати, знання на травах та на зілях – це були непрості знання. Це знання, які набиралися з роками, набувалися з роками, і їх було передати найлегше, тому що це були єдині знання, які можна було передати по записах, а людина могла навчитися і набрати навиків. Бо всі інші знання у магії передавалися тільки з вуста в вуста, тобто людину навчали. Можна сказати, як колись, так і зараз на Гуцульщині вчаться грати на дримбі за допомогою діалектичних слів таких «йо» і «йой». Тому що як ви мовляєте, воно так і звучить. Ну, дримба – це був, можна сказати, улюблений музичний інструмент Михайла Нечая. Зокрема, до нього приїжджали багато відомих людей з України і не тільки, і з-за кордону. І, на жаль, так сталося, що Нечай не встиг передати свого дару, тому що хлопець, який хотів до нього потрапити на прийом протягом 3 днів, все ж таки потрапивши, зарізав його в власному домі. Це було 15 липня 2011 року, на 81-му році його життя. На станку Скарпатської гадюки з давніх давен по сьогодні на Гуцульщині використовують навіть як природні антибіотики для лікування різних хвороб, а також лікування онкозахворювань. Звичайно, що знахарі знаються на таких настоянках, знають, як правильно вживати, в яких дозах. Це в нас просто є музейний експонат, але тим не менше це є дуже важливий експонат, який використовується на Гуцульщині навіть звичайними людьми. Цей експонат у нас назвали крилом ангела або пером ангела, тому що дійсно схоже на крило або перо. В загальному це є природня аномалія. Аномалія – це тобто те, що виключено з правил природи. І нам було дійсно дуже цікаво, як воно утворилося і чому так сталося. І ми давали цей експонат навіть на експерт. Отже, як ви знаєте, завжди кора дерева завжди знаходиться на дереві, а тут кора у нас знаходиться у середині, тобто у крилі. Сказав би, фактично, як дерево на виворіт. Єдине пояснення, або можна сказати припущення експертів, як воно могло утворитися, кажуть, що коли росло 2 дерева разом у купі і вдарила грім чи блискавка, так вийшло, що утворилася саме кора до середини. Отже, можна сказати, це є крило з громового дерева. Громове дерево на Гуцульщині також вважається оберегом, тому що є така гуцульська поговірка з давніх давен, що ніби грім і блискавка двічі в одне місце не б'є. І по сьогодні є гуцули, які зберігають таку традицію там тримати в домі навіть найменші осколочки з громових дерев. Це експонат, який має приблизно понад 200 років, зараз як музейний експонат і виходить як наш оберіг. Наступна фотографія є ще одна з найсильніших цілительок. Це є Параска Соколовська, народжена у Верховинському районі, село Буківецький Перевал. Ця жінка також з раннього дитинства, можна сказати, дізналася про свій дар. І зовсім випадково, коли пожаліла корову, яку кусила змія. Вона, кажуть, приклала долоні до того місця, і яд повільно почав витікати.
Вона мала надзвичайний дар, вона зцілювала від укусів змій, а кажуть, також мала дар спілкування зі зміями, або ще, як кажуть у нас, з гадюками. Тобто це і наше діалектичне слово. Параска Соколовська прийшла такий нелегкий життєвий шлях. В ранньому дитинстві вона втратила матір. Пізніше батьком була передана до тітки, в якої на той час було 8 дітей, вона була 9-ю дитиною сім'ї. І з маличку багато часу любила проводити на вулиці. Пані Параска Соколовська, вона мала владу над зміями. Вона могла їх скликати, замовляти, вона могла зцілювати від укусів змій. Коли вона померла, всі змії збіглися в її хату, сповзлися з усієї округи. І люди прийшли, а там змії, вони побоялися. 3 дні змії були в хаті і лежали на Парасці, а тоді на 3-й день пішли. І тільки після того вже могли люди підійти і підготувати її похорон. І всі 9 днів в Карпатах після смерті Параски був феномен. Одночасно сонце і дощ. На цій фотографії у нас зображений найсильніший маг в стародавні часи, в 1900-х роках. Його звати Андрій Дмитрович Атаманюк. Назвали його ще Гоєм. Чому називали його найсильнішим? Тому що це була єдина особа, яка могла сказати наперед ціль приходу людини. Тобто він відчував людську енергетику вже на відстані. Це людина, яка вміла дійсно зцілювати багатьох людей, і з усієї Європи до нього їхали в верховину, щоб він зцілив. Він також вважається вчителем відомого діда Нечая Мольфара. Дід Нечай казав, що саме у Гоя він вчився. Друге сакральне місце – це Терношорська Лада. Терношорська Лада – це святилище. Найбільше вчених кажуть, що це святилище давньослов'янське, присвячено воно богині Ладі. Але є дослідники, які кажуть, що це більш давнє святилище, ще до того, як з'явилися слов'яни з їх ведичним вченням. Вони навіть кажуть, що це ще Краменьйонське святилище. Чому називають Терношорська Лада? Тому що центральна антропоморфна фігура цього святилища – це витесана з каменю жінка, вагітна жінка, тобто богиня родючості. І біля неї ще кілька кам'яних скульптур. Там є ящур, там є голова лева багато. Там, кажуть, навіть видно, що є камінь схожий на давньослов'янського бога Велеса, є Перунів камінь, тобто якісь боги давньослов'янські, боги-богині. Але головніше у цьому святилищі – це Лада. І це святилище космогонічне, тому що навколо святилища є коло, яке символізує зоряне небо та обрій. Дуже сильна енергетика в цього святилища. Якщо, наприклад, жінка не може завагітнити, то вона приходить до святилища Лади, після того все стається. Або в людини, наприклад, погано йде бізнес, після того бізнес йде краще. Або, наприклад, людина не знає, як зробити так, щоб доля стала більш благоприємною, а після візиту до Лади вона такою стає. Терношорська Лада дає розуміння Всесвіту людині, яка прийшла до неї. Святилище також досліджується. Багато вчених мають свої гіпотези. Більшість з них досі ще не підтверджена, але дослідження продовжується. І ми дуже багато нової інформації отримаємо в найближчий час з дослідження цього мегалітичного святилища. Біля мегалітичного святилища Терношорська Лада знаходиться водоспад Терношорський Гук. Взагалі водоспади усіх народів, які живуть у горах, вважаються місцями дуже сильної енергетики.